Спробую взяти якийсь рекорд. Прийдеться один суперзаряд знищити. Один єдиний, як то кажуть. Одночасно хочу і босів половити. Незвичайні потрібніше. Так, потрібніше. Незвичайно. Суперзаряд не перебиває. Можливо, хоча б виклик візьму. Потрібна наступна, друга як ніколи. Це через виклик тільки можливо дістатися. Або рекорд наступний. А 6-годинна подія. Вистачить, не вистачить. 307. Повинно вистачити. До останньої. Остання є. В 6 годин. Жетони. Супер. Випадково попався бос. Не хотів просто так витягати босів. Гадаю, на відео буде цікаво. А вони щось на відео зовсім не йдуть. Є якийсь рекорд. І тепер вже повинно вистачити з урахуванням виклику до наступної. Це якісь надрекорди на другий рівень легендарної. Це надрекорди. На перший рівень легендарної 83 700. Це щось неймовірне. Абсолютно неймовірно. Так, а тепер другий рівень. Як покаже себе другий рівень? І відчувається, другий рівень покаже себе гірше. Ну, гірше вже не показує. Але а ще можу зробити наступну річ. Ще можу зробити, ризикнути. Мені не вистачає трохи чорних монет. А точніше, дві. Вони є чорні. І тепер в магазині за 45 роблю таку справу і роблю таку справу. Отримую третій рівень легендарної вже. Переходять навіть якісь додаткові нагороди. І тепер, маючи таке, спробую
Якраз перший бос. Також для наглядності хотів на відео це записати. Майже симбіот. Майже. Це такі додаткові призи. Ну, призи такі собі. Але добре закривається додаткова подія. Там також нагороди деякі. Не дуже рекорди. Незвичайно, не перебиваю. У мене є дуже трохи мало п'ятої наживки. А спробувати ці. Знову бос. Добре бос попадає так швидко. Одночасно відео не розтягувати. Попадається якийсь токсик. Знову дають трохи жетонів. І знову додаткова подія. Додаткова подія, повинен сказати, досить така непогана. Нагороди в ній, повинен сказати, приємне гравцям так. Вже, мабуть, не дають ті додаткові. Не дають. На колесо у нас ще є на нього. На колеса немає. Не знаю, доцільність є, немає їх тягати. А якщо колеса немає. А що це таке? Цікавий аватар. А за що дали нагороду? Я ж боса не витяг. Не зрозуміло. За що дали, якщо боса не витягну? 85. Якийсь рекорд перебивається. А було б надцікаво. А це навіть 14 зірок вже. 14 зірок у нас 85 600 плюс. Було б цікаво, суперзаряд спрацював би на цій наживці. Мене ця наживка жодного разу не давала ніякої користі. Цікаво, так цікаво. Навіть 15 зірок. 15 зірок у нас вже 88 200 плюс. Це 15 зірок. Навіть беру наступну нагороду. Навіть так. А наступна нагорода в нас ще не передостання навіть. Виклик закрився.
Все, один вихід тільки спалюватись семизіркову вудку і пробувати робити рекорди. Один вихід тільки. Зараз у мене час суперзаряду вже закінчується. І встановити якийсь рекорд мало ймовірно. Ще й цей дріб'язок, мабуть, потрібно ловити. Буде, не буде, але на всяк випадок тягати приходиться. Так, зараз виклик заберу. Поїхали знову. Третій рівень приманки, це досить такий великий вже. Маю на увазі рекорди. Якось повинні бути. Рекорди ті, які від нас вимагають. Маю на увазі. Хотів так, а так не вийде. У мене ж інша паралельна основна ціль – боси. А боси будуть не дуже добре в перекладі. Потрібно повертатися на рідну, точніше на державну. Який в нас рекорд? 83. Виклики більш не потрібно робити. Один не вистачить. А рекорди потрібні. Один раз наживка спрацювала на суперзаряд. Спрацювала досить так непогано. Гадаю, цих обмінів не буде вже за цю дрібницю. Втрачаю час тільки. Але все одно. За цих дрібниць дарма час використав суперзарядом.
Час закінчився. І провтикав наживку. Ну і добре. Гадаю, якось до наступної, мабуть, дотягну. Через виклик. Вимагають більш ніж 15 зірок. Більш ніж. А як завжди хочеться дістатися до останньої. Хоча б цю взяти вже. Яка там остання? Дивлюся, боси не дуже так сильно йдуть. Гадаю, можуть зробити так, закрити, щоб цю подію вони ускладнили вилов босів, вони не так швидко можуть ловитися. Коли я застосовував 5х посилювач, також цікаве питання, це впливає якось на швидкість? Якщо застосовуєш 5х посилювача, і зараз, коли один умовно, і коли з посилювачами 5х, впливає на швидкість вилову? Або це ніяк не впливає? Доброго дня. І вам також. У мене перший бос попався поза відео на легендарній, тому вирішив пробувати на легендарній. Можливо, це просто збіг обставин, а можливо, боси встановлені на легендарній. Частіше всього. Так сказати відразу не можу. Так само, як давнішнє питання. Є яка різниця ловити боси на яких приманках? Колись була така закономірність. Але, можливо, в різних гравців по-різному. Можливо, змінили ці вже налаштування. Могли зараз так зробити. Встановили всіх босів на легендарній приманці. Вони дуже-дуже рідко попадаються, але тільки на легендарній. Все може бути. Так само, як два попалися відносно так швидко.
На наступні, можливо. Як показує ситуація. Можна тягати годинами. Як і перед цим. Одні гравці ловлять швидко цих бусів, в мене також це було. А інколи буває, встановлюєш клікер на цього боса, і він його не може зловити годинами одного. А зараз так взагалі ж цих босів накидали 5 штук. Але гадаю, потрібно їх знаходити. Додаткова подія з додатковими нагородами. Особливо для тих, хто в подіях взагалі не може багато чого взяти. То ця подія, звісно, хоча так вручну також така собі справа. Шукати потрібно встановлювати клікер, і на клікер вже от як зараз. Досить таки немало махав навіть не на цю. Яка цікава так. Це хтось так з фантазією там сидить. Киця моя. Переходить наступне. Хороша нагорода. Навіть просто жетони вже дуже-дуже добре. Потроху жетони. Попереду ще більш кращі нагороди. І вудки нам насипають. Спробувати залишитися на цій приманці. Спробувати так переключитися і знову повернутися на ту ж саму. П'ять, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
Що там легендарно? На загадкові. Ото босів ловити. Може собі хтось дозволити таке? На загадкові ловити босів. Да, справа собі, така собі. Хтось зловить швидко. Є в кого таке везіння? Швидко. У мене 3, ще 2 потрібно. Мав ціль під відео зняти всіх босів і самих босів і отримані нагороди. Але дивлюся, ця справа затягується і досить нецікаво буде. Тому змушений буду припинити це. І так само на клікер ставити вилов босів трохи так недоцільно на вибір вудка, або вже забити той вибір. І тут вудки на вибір. Клікером якось тягати. Гадаю, тих, в кого цих вудок дуже багато, йому ті вудки зовсім якось, вибір той точніше, особливої немає ніякої так великої різниці. А додатково в мене закрита всі позиції, так, всі позиції. Навіть ще й 6-й на даний момент. Не хочуть босики йти. Ні в яку. Добре, буду закінчувати, бо це зовсім не цікава справа. Всім дякую. Бажаю всім хорошим людям всього найкращого. Але тільки хорошим людям. Хтось тут у нас затаївся. Хтось цікавенький. Затаївся. Навіть така нагорода, я її не пам'ятаю.
Гравець сидить в засідці. Має і ліцензію, має і вудку, впевнений, і сидить в засідці. Тихенько, так тихенько, по-хитрому. Добре, дякую вам.